Друзі, привіт! Я обіцяла вам записати продовження такого тематичного відео про житло і про особливості життя у Швейцарії. У минулому відео я розказувала про бомбосховища. І зараз просто коротенько тільки нагадаю, можливо, для тих, хто не бачив це відео. Але все ж таки раджу подивитися його, тому що я не тільки розказувала, а я й показала це бомбосховище, власне, у цьому будинку. Тут, де зараз я тимчасово мешкаю. Так от, у Швейцарії, починаючи з 1960-х років, почали будувати будинки обов'язково з бомбосховищами. Тобто зараз, на даний момент, у Швейцарії немає жодного будинку, яке б не мало своє бомбосховище. Тобто це таке навіть строге правило. Воно прописане законодавством цієї країни, тобто якщо йде будівництво нового будинку, і це все повелося, я повторюю, з 1960-х років, так от, якщо йде будівництво нового будинку, у ньому обов'язково одразу вже закладається ця необхідність, так? Тобто побудови у підвальному приміщенні, у підвалі будинку, побудови бомбосховища, таких бункерів. І це не просто бомбосховище, тобто якась загальна територія, так? А це такі окремі бункери для кожної квартири. Тобто вони поділені, вони виглядають як такі секції. Нині вони використовуються як кладовки, але на випадок чогось, якщо раптом, але краще хай ніколи цього випадку ніде, ніколи, ні в жодній країні світу не станеться, але все-таки, якщо раптом щось, то потрібно дуже швидко, протягом 24 годин, звільнити цю кладовку і просто використовувати її за призначенням, тобто дійсно як власний бункер. От, бункерів у цій країні побудовано так багато, що їх навіть більше, ніж самих мешканців країни. Тобто бункерів тут побудовано 114%. Це більше, ніж у будь-якій іншій країні світу. Тобто їх більше, ніж самих навіть людей. А люди тут пораховані усі, навіть іноземці, навіть приїжджі. Тобто не тільки корінні мешканці пораховані, вони всі тут люди є в реєстрі. Навіть ті, які просто винаймають, орендують квартиру і не є власниками цього житла, вони також пораховані. От. І я в минулому відео це більш детально розказувала і навіть показувала це бомбосховище і показувала власний бункер моєї доньки, мого зятя, тобто сім'ї моєї доні. Далі я продовжую тему цього житла, тему життя, що я хочу розказати, як саме, в принципі, дуже складно орендувати квартиру у Швейцарії, особливо іноземцям. А іноземцями у цій країні є не тільки моя донька, а і зять, тому що він італієць, і він по роботі просто переїхав з Італії, йому тут запропонували кращу роботу, кращу зарплату, звісно, хто ж від такого відмовиться, і вони переїхали з моєю донечкою з Італії сюди, в Цюріх. І перші 2 місяці компанія, в якій він працює, винаймала їм квартиру. Це не це житло, воно було іншим, в іншій квартирі, але дуже, до речі, схоже за плануванням ця квартира на ту попередню. Значить, компанія їм 2 місяці за рахунок компанії винаймала житло, тобто для них воно було безкоштовне. Але протягом цих 2 місяців перших, де вони жили на тій першій квартирі, вони мусили дуже швидко шукати квартиру собі надалі. Залишатися в тій квартирі не можна було, тому що то було тимчасове житло, яке винаймає компанія, і потім вона його використовує знову для інших якихось претендентів на роботу чи для інших працівників. От, і воно дуже дороге. Навіть якщо і можна було б, якби воно було б вільне, то вони б його не потягнули б за орендною платою. Значить, знайти орендне житло тут прирівнюється до співбесіди. Ну, так навіть говорять самі швейцарці.
Тобто, насправді це настільки важко і настільки серйозно і строго, що це навіть схоже ще навіть більш, ніж на співбесіду, на прийом, на роботу. Як це виглядає? На спеціальному сайті, де викладають, скажімо так, власники житла свої пропозиції для оренди. На цьому сайті потрібно зареєструватися і потрібно написати резюме. Це як дійсно, як на прийом на роботу. Написати резюме дуже-дуже таке позитивне, дуже грамотно складене, дуже-дуже таке воно зацікавити повинно саме цього хазяїна житла. От. І надалі таких резюме може бути сотні, ну десятки так точно, і з ними з усіма знайомиться, їх всі перечитує власник житла, і потім запрошує бажаючих винаймати це житло на оглядини квартири житла. І в принципі далі це іде вже конкуренція, пряма конкуренція між цими людьми, які написали ці резюме і приходять на перегляд. От, треба просто дуже сильно сподобатися хазяїну житла. Треба його зацікавити не в мотиваційному, вибачте, в резюме, а потрібно описати абсолютно все про себе, про свою сім'ю, не тільки там особисті дані, а навіть де працюєте, від чого отримуєте дохід. Тобто хазяїн повинен знати, що ви платоспроможні і де ви берете гроші, на що ви живете. От, значить, квартиру цю, в яку вони потім переїхали, і зараз я тут у них в гостях знаходжусь, знайшла моя донечка. Це давалося їй дуже складно. Вона протягом 2 місяців ретельно шукала, тому що зять він працює, він дуже зайнятий і пошуками житла просто не міг займатися. І в принципі ця доля випала на плечі моєї доньки. Вона писала ці всі резюме, вона ходила на зустрічі з хазяїном і з іншими претендентами на це житло. Тобто вона сама це все робила. І коли вони нарешті знайшли цю квартиру, і в принципі вони сподобалися хазяїну, і вже навіть уже він майже погодився, раптом вияснилася одна така деталь, яка зупинила хазяїна. Це те, що у них є кіт. І це було дуже великим мінусом. І він одразу їм відмовив. Він відмовив їм категорично, він навіть не хотів навіть обговорювати це питання. Моя Катя почала писати листи агенту, тобто тут ще ж агент їх приводить на квартиру, тобто люди не самі приходять на квартиру, їх приводяться агенція, представники агенції. І вона почала писати агенту листа, що, будь ласка, поясніть, що нам дуже-дуже потрібна квартира. У нас залишилося буквально тиждень до виселення з першої квартири, і що у нас немає де жити. Ми не можемо залишитися на вулиці, і що ми не можемо як по-іншому іншу квартиру знайти за такий короткий термін. Тобто я шукала її 2 місяці, а тепер за тиждень я маю знайти знову нове житло. Значить, агент переговорила, там була дівчина, агентка, вона переговорила з хазяїном, і він знову ж таки категорично відмовив. Що робить моя Катя? Вона пише йому особистого листа на його емейл, і вона пише йому такого листа, що цей лист його розчулив. Тобто, я зараз скажу трошки згодом, що це був за лист. Значить, я тільки скажу, перед цим, що усі агенції, та й, в принципі, навіть власники житла рекомендують, значить, людям, які хочуть винаймати житло, писати такі листи і входити навіть в переписку і навіть у живе спілкування, щоби зацікавити ще більше хазяїна собою, своєю сім'єю. Що написав? Тобто не треба цього соромитися. Це не буде означати, що ви надоїдливі і що ви надоїдаєте цьому хазяїну. Ні. Вона знала про цей момент і вона сказала агенту, що я буду тепер сама з ним якось спілкуватися і намагатися його переконати. Вона написала листа про те, що
цього котика нашого Мішу, вони взяли в Італії у притулку. Що вони його взяли двохмісячним кошеням, і що він у них жив і під час ковіду їх спасав, і що вони його спасли, тому що це якраз почався ковід, і притулок дав таке оголошення, що люди тепер не приходять до них подивитися на котиків, і що якщо хтось хоче спасти котеняток маленьких, забрати в сім'ю, і щоб вони були тут не самі, то і вам буде краще переживати такий тяжкий час, такого, значить, повного, значить, скажімо так, повної такої ситуації, коли навіть на вулицю не можна було виходити, тільки в магазин і в аптеку. От. Такої повної заборони, я хотіла сказати. Так от, значить, і вона йому далі розписала ситуацію, що вони його виховували як першу дитинку, що вже потім у них появилася донечка, що вони переїхали із Італії, і у них навіть не виникала думка про те, щоб його залишити в тій країні, в Італії. Вони знали, що будуть у них складнощі в новій країні з пошуком житла, і що, можливо, хазяєва не захочуть приймати сім'ю з котиком. Але вони знали, на що вони йдуть, і вони його не зрадили. Тобто вони таким чином, вона йому сказала, що я таким чином хочу вам показати, що я відповідальна людина, що моя сім'я відповідальна за всіх членів сім'ї, що ми не могли зрадити нашого кота, і ми ніколи нікого не зраджуємо. Якщо ми за щось беремося, то ми беремося за це до кінця. І що ви можете прийняти рішення, ви маєте право будь-яке, але я просто вам тільки хотіла, навіть зараз не благаю і не молю вас про це, а тільки хотіла вам показати цим листом, що я відповідальна і що моя сім'я відповідальна. Саме оцей момент про відповідальність його вразив, цього хазяїна, і він погодився. Він погодився і він запустив сюди жити сім'ю моєї донечки разом з котом, разом з Мішунею. Тобто, якби вона просто на жалість його пробивала, це ніяк би його не пробило би. Тобто, вона просто показала, що вони відповідальні люди і що вони не можуть його десь зараз викинути на вулицю і не могли його в Італії залишити. От, далі. Значить, все-таки вони, скажімо так, з великим щастям отримали це житло. Значить, як винаймається житло уже з юридичної точки зору, з технічної точки зору? Значить, потрібно відкрити спеціальну банківську карточку. Це не та карточка, яка у них є вже, яка в них є. А треба іншу відкрити у банку, і вона називає відкрити депозит. І покласти на цей депозит суму, яка буде дорівнювати 2-3, а інколи за умовою власника житла навіть 4 орендним платам. Тобто за 2-3 або навіть за 4 місяці орендної плати. Тобто така от загальна сума. Вона кладеться на депозит, і вона перестає бути вашою. Але вона і ще не банківська, і не цього хазяїна житла. Вона просто стає, ця сума, неприкосновенною. Вибачте за цей русизм, зараз не можу швидко перекласти. Зараз поясню, що далі буде з цими грошима, з цим депозитом. Але перш перед цим скажу, що власники житла здають в оренду тільки на довготерміновий строк, термін. Тобто вони дуже-дуже не люблять короткі терміни. Довгі терміни – це починаючи від 8 років, від 4, 5, 6, 7, 8 років. Тобто вони, хазяїни, повинні знати, що ця сім'я буде жити в цій квартирі довго. Саме на такі умови вони приймають людей. Так от, тепер повернусь до депозита. Цей депозит лежатиме в банку, і якщо сім'я моєї донечки проживе в цій квартирі 8 років, то він повернеться в сім'ї моєї донечці. Весь повністю 100% цього депозиту банк поверне.
Якщо вони виїдуть через 4 роки з цієї квартири, то банк поверне їм 50% цього депозиту, а інші 50% віддасть хазяїну цього житла. Такі правила. Якщо вони виїдуть раніше, ніж за 4 роки, не дай Боже, звісно, то вони взагалі втратять цей депозит. І цей депозит повністю отримає тільки хазяїн житла. Ось такі правила. Далі. Перед заселенням вони підписують, звісно, контракт, різні там документи, і їм навіть ще видають таку методичку, це такий свод правил, він називається Hausordnung, будинок, порядок, да? Ordnung німецькою мовою, тобто порядок проживання в будинку. І це така, прямо ціла така методичка, ціла книжечка, в якій прописано просто от по пунктам різні правила, ви уявляєте? Тобто, проживання у орендованих приміщеннях, воно схоже як на правила у гуртожитку. Ну, це я так уже утрирую. Значить, що у цих правилах може бути? Абсолютно все. Про те, як сортувати сміття. Це, здавалося б, такі дрібниці, які, про які вони вже знають, тому що вони приїхали з Італії, там також сортують сміття, да, за 4 пакетами. От, але тут ще строгіше це все. Далі тут, значить, тому що тут ще повинні бути різні пакети, вони спеціально для різного типу сміття, різного кольору, вони платні ці пакети. Тобто не можна купити будь-який пакет, просто вони отримають потім просто штраф дуже величезний. Далі, графік вивозу сміття, якщо вони пропустять свій графік, вони теж отримують штраф за це. Можливо, спочатку попередження, на другий раз це точно буде штраф. Тобто тут є спеціальні графіки. Далі, вони повинні, ну не тільки там, значить, тримати своє житло у чистоті, в порядку, а й також підвальне, да, приміщення, тобто ото їхній бункер. Також у чистоті, в порядку вони повинні тримати. Далі, щодо шуму, щодо таких правил життя, як шум у квартирі, тут у Швейцарії це занадто, занадто строго. Я не знаю, де ще таке є, але ну, воно є в інших країнах, але воно ж не притримується, так? Воно ж не виконується, погодьтеся, що все рівно шумлять після 22, чи там після навіть 23 годин, у кого, в якій країні, як. Тут, у Швейцарії, не можна шуміти після 22 годин, тобто включати голос на телевізор, музику, вечірку влаштовувати там з друзями. Але в поняття шуму тут, у Швейцарії, от зараз ви будете дуже шоковані, здивовані, входить навіть шум води. Тобто набирання води у ванну, вибачте за ці подробиці, і навіть змив туалету. Після 22 годин заборонено. Ви спитаєте, а як же, вибачте, ходити в туалет вночі і не змивати воду за собою? Ну, такі от правила. Далі, я коли почала тут у них жити, значить, я в перший день, ну, пізно засиділася, тут це моя кімната, це вітальня, і тут такий диванчик, він такий широкий, але зараз він складений. Я довго засиділася, тобто я на ньому сиділа, там щось переглядала, читала, дивилася відео, монтувала відео, і я не розклала диван, а почала його розкладати десь біля 12, ну, після 11 вечора. На цей шум, а він так стукнув, грюкнув цей диван, тому що його розкладала, і він для мене новий, і я з шумом його розкладала. На цей шум прибігла моя донька. Вона мене насварила. І вона сказала: «Мама, ну, взагалі-то мені все це пояснила, оці всі їхні правила, кожен пунктик, тому що, ну, не можна, тому що сусіди настучать, як то кажуть. Тобто вони не будуть терпіти, вони навіть не будуть попереджувати. Вони можуть просто одразу пожалуватися поліції або ж хазяїну цього житла. Так от, тут насправді правила такі строгі, тому що самі швейцарці дуже консервативний народ. Вони дуже такі, я б сказала, закриті. Вони дуже такі чопорні, вони дуже такі строгі правила створюють в першу чергу навіть не для чужих, а для самих себе. Адже вони також виконують ці правила, тому що, ну, вони вважають, що в країні саме таким чином створюється порядок. Якщо притримуються правил, починаючи з власного домоволодіння,
то далі правила розповсюджуються на всю країну. Ось настільки вони такі от, скажімо так, люди, ці швейцарці.